майстер спорту з боксу, багаторазовий чемпіон обласних та всеукраїнських змагань та віднедавна член збірної України. Івану Шнайдеру всього 14 років, та за його плечима чимало здобутків на спортивній арені. До зали юнак прийшов декілька років тому та вже зрозумів, що бокс – справа його життя. Близько 3 років до того займався іншими видами бойових мистецтв, кікбоксингом займався. Хотілося чогось нового спробувати і прийшов на бокс. Спорт виховує наполегливість, дисципліну та витривалість, тому Іван чи не щодня приходить до зали та старанно тренується задля вдалого результату. Потрібно бути впевненим в своїй перемозі, треба завжди йти вперед, ніколи не здаватися і наполегливо тренуватися вдома. Уже завтра розпочинаю тренуватися до чемпіонату Європи і готуватися. Для цього треба багато тренувань, треба бігати для витривалості, треба тут у залі працювати на мішках, на лапах, у спарингах. Тренери зізнаються, ґрунтовна підготовка, сконцентрованість та витримка – головні пріоритети на рингу. Тому саме за таким принципом тренують своїх бійців. Цей шлях ми пройшли дуже, як кажуть, вдало. З дуже великим навантаженням. Ми перед цим виграли чемпіонат України по «Спартаку», потім виграли область, чемпіонат області, і в збірній області ми поїхали на чемпіонат України. Робота тренерів, робота була зроблена тренерів, дуже потужна. Приймали участь у всіх заходах, які лише могли прийняти. Він дуже трудолюбивий. Я скажу, що він є унікум, я так і скажу, бо він тренується ще в ММА, там займає призові місця, потім їздить на всі, з математикою знаю, що він їздить по олімпіадам, я кажу, він дуже потужно себе вчить. Мотивує хлопця його кумир Олександр Усик. Перемога українського боксера над британцем Тайсоном Ф'юрі дала чималий приклад Іванові перед його власним боєм на чемпіонаті України. Моїм кумиром є Олександр Усик. Чому? Мені подобається його стиль боксу, і я дивлюся всі його бої, і останній дивився з Тайсоном Ф'юрі. Перший бій боксував із суперником з Чернігова, другий – з Тернополя, третій – з Дніпропетровської області і останній також Дніпропетровської області. Суперники були досить складні. Перший бій був достроково завершений за 2 нокдауни. Мене підтримували Микола Золотинович та Інна Миколаївна і також всі мої однокубники. Це для мене дуже знакова подія, я дуже довго до цього йшов. І це велика відповідальність, бо я буду представляти не лише своє місто чи область, а Україну. Спортивний клуб, у якому тренується Іван, отримав від абсолютного чемпіона футболку з підписом, що стала справжнім талісманом команди. Недавно пройшов поєдинок Усика нашого з Тайсоном Ф'юрі, і це є для наших боксерів дуже велика мотивація. Він нам передав своїм автографом, всі радіють, і ми всі тримали за нього кулаки і дуже раді то, що йдемо, як кажеться, по його стопам поступово. Тому при підготовці до змагань європейського рівня не збавляють темпу та вже готують свого юного чемпіона до нових поєдинків. Тренування були в нас насичені, ну і маємо такий високий результат. Перш за все має бути впевненість у боксера, щоб переступити ту грань страха і вийти в ринг і працювати так, як має працювати боксер. І на техніку швидкість, чіткість попадань у ударах – це дуже важливо, адже саме перемога по чіткості попадань, по техніці, по цьому і оцінюється. Іван Шнайдер став першим боксером Хущини, що представлятиме Україну на міжнародній боксерській арені.